нічого. Бояться нічого, вона просто йде домой. Я розкажу приміти, які збиваються. Поїхали! Примета номер один. Якщо діти на вулиці плачуть, то тоді сьогодні 1 сентября. Примета два. Якщо я не зібрав ігрушки, тоді не пустять на вулицю. Примета номер три. Якщо я не поїм, мене не буде мультфільмом. Примета чотири. Якщо мама убирає в кімнаті, тоді бабушка скоро приїде. Примета номер п'ять. Якщо йде дощ і салюти йдуть, тоді сьогодні Новий год. Шостая примета. Якщо дедушка надуває матрас, тоді всі внуки будуть жити у бабушки. Сьомая примета. Якщо гром і молния, то у нас дождя не буде. Это будет в Полтаве. У нас папа будет поливать огород. Если я сделаю Шкоду, тогда я опять без мультиков. Девятая примера. Если бабушка Алла отключается с телефоном, тогда у нее день рождения. Она всегда так делает. И, наконец, десятая примета. Светит солнце, и значит, что я проснулся, и я снимаю до вас видео. И всем пока-пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. С вами был Богданчик Плюс, и всем пока-пока!